24-річний прикордонник Ілля Діордієв прийняв бій на острові Зміїний вранці 24 лютого. За словами його дружини Анни, після втрати зв'язку з чоловіком у неї сталася істерика. Він сам передзвонив, сказав, не хвилюйся, все добре, трошки стріляємо, але все буде добре. От. Потім вже ввечері, коли він перестав виходити на зв'язок, ще більша паніка почалася. Дуже прям така уночі, коли я почула звернення президента, в мене істерика була. Але чомусь я вірила, що з ним все добре, що він живий. Після закінчення школи та технікуму, каже Ілля Діордієв, пішов на строкову службу. Потрапив у прикордонники. За 3 місяці підписав контракт, говорить Ілля. На строковій службі мені не так сильно подобалося. Я вирішив підписати контрактну службу. Це було 30 серпня 2018 року. Заїжджав на острів з 2019 року. Заїжджали ми на ротацію. У нас була задача недопущення ворога на висадку острова Зміїний. На Зміїному ротації були від місяця до 3, розповідає Ілля. Все залежало від погоди. Ілля Діордієв каже, останню 15-ту ротацію на острові відкладали двічі. 3-го у нас шторм піднявся, ми не виїхали, повернулися по домам назад. Потім мали на вертольоті поїхати, полетіти туди. Теж не вийшло, щось сталося. Вже в 3-й край, ні раз, коли виїхали, вже було прочуття дуже-дуже таке, як будто не хочу я туди їхати, хочу другий раз поїхати, не зараз. За словами Іллі Діордієва, в ніч з 23 на 24 лютого саме змінився знаряду. Змінився десь в 11 годині вечора знаряду, пішов на відпочинок, зайшов в кубрик, поки чай заварив, там попити, попив чаю, ліг на кровать, вже тільки якраз засинати. Через годинки-дві зайшов черговий і каже, давайте швидко, тривога, там збирайтесь, виходьте, получайте зброю, виходьте, висувайтесь на свої позиції. Ілля Діордієв каже, їх атакували 2 кораблі і авіація. В годині 8-й почався виднітися із-за туману корабль, такий бронірований великий. Пізніше я дізнався, що це був крейсер «Москва», і ще був з ним маленький такий, як фрегат Василій Биков. Прийшла команда всіх в укриття, і потім почався обстріл. Ми десь сиділи до вечора під обстрілом. Після обстрілу ми вийшли, нам сказали злажувати зброю. У полоні лили пропаганду, говорить Ілля. Нас загрузили знову автомобілі, де заключених везуть заручники. І завезли нас до міста Старий Оскол, СІЗО номер 2. Там вже ми сиділи, кидали нам пропаганди читати постійно, газети, радіо включали. Там в дворях була, як зроблена така радіостанція, чи динамік, чи що. І воно постійно нам говорило, там армія Росії вже дісталася до Києва, там захватила такі-такі края, такі-такі області. За словами Іллі Діордієва, на обмін його возили 4 рази, щоразу казали на розстріл. Вижити у полоні допомагали думки про сім'ю. Кожен раз, коли ми їхали, ми постійно питали у конвоїрів, казали, куди ми їдемо, вони кажуть, ви їдете на розстріл, вас зараз розстріляють і все. Я не зациклювався про щось таке сверхвелике, я зациклювався про сім'ю, щоб в родині було все добре. І я надіюся, я молився кожен вечір про себе і постійно казав, що я по-любому вернуся. Після полону вступив до Національної академії Державної прикордонної служби, розповідає Ілля Діордієв. 2020 року я поступав один раз, мене ВЛК не пропустило. Я почекав знову рік, все пройшов, мандатну комісію не пройшов, і це на 3-й раз. Все-таки судьба сказала, іди вчися. За словами Іллі Діордієва, у полоні донині перебуває частина військовослужбовців, котрі потрапили у полон на Зміїному. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.